Кіровоградщині встановили пам'ятник-путівник для сепаратистів. У місті Помічна на Дрезині активісти поставили валізу з написом «Чемодан – вокзал Росія». Постамент розміщено на 1049 кілометрі від Москви. Місцеві підрахували, аби туди дістатися, на цьому агрегаті треба приблизно 20 днів. Зате безкоштовно. Крім залізничного постаменту, молодики активно прикрашають місто патріотичними графіті. Місцева влада такий креатив вандалізмом не вважає, навпаки, підтримує патріотичні настрої молоді. Ніхто не думав, що прийде такий час, що ми її, встановивши на 1049 кілометрі від Москви, передбачимо її для того, щоб відправити всіх тих, кого мучить ностальгія за Радянським Союзом. Чемодан – вокзал Росія. Нам не треба такі люди, які ходять і кричать проти України. Ми патріоти, ми підтримуємо ідею. А ті, кому не подобається, от, будь ласка, на Дрезину.